Про перші підсумки виборів на Кіровоградщині розповіли політичні партії, за які заслуги екс-нардепа Лозінського, що відсидів за вбивство, обрали головою громади, та вакцинуватись проти грипу уже почали кропивничани. Про це не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Низька явка, некомпетентність членів дільничних виборчих комісій та голосування за новою схемою, зрозумілою не для всіх. Такі проблеми озвучили представники політичних партій в області під час інформаційної сесії на телеканалі «Вітер». За інформацією представника партії «Слуга народу», ця сила отримала перемогу у 15 ОТГ на Кіровоградщині. За попередніми даними партії «Пропозиція», у перегонах за крісло очільника Кропивницького лідирує Андрій Райкович, який набрав 53% голосів. А популярність партії «Європейська солідарність» у порівнянні із виборами до парламенту зросла удвічі. Усі політичні лідери заявили, під час місцевих виборів труднощів уникнути не вдалося. Це дуже погано, коли виборче законодавство змінюється, буквально вже виборчий процес розпочинається, а продовжується вносити зміни до закону про вибори. Дуже велика кількість недоречностей, дуже велика бюрократизація роботи дільничних виборчих комісій. Не були представлені інформаційні бюлетені на дільницях про всі партії, які є кандидатами, які висунули своїх кандидатів в депутати. І сама основна проблема – те, що це було десь 30% виборців, які вибрали владу. І зараз буде нова влада, але 70%, я хочу наголосити, це теж виборці, і повірте, із цих 70% 90% – це люди, які просто розчаровані в усіх. Двом фігурантам у справі про підкуп виборців суд обрав запобіжні заходи. Нагадаю, схему у Кропивницькому працівники СБУ викрили напередодні дня виборів. За правильне голосування група осіб планувала заплатити від 500 до 1000 гривень 65 виборцям. 30 діб під вартою триматимуть одного із підозрюваних. Його адвокат із рішенням суду не згодний, відтак подаватиме апеляцію. Натомість іншому підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Чоловік не може покидати житло у нічний час, також йому заборонено спілкуватися з іншими фігурантами справи на час, поки триває слідство. Доказів, які були безпосередньо надані до суду, слідчий суддя оцінив, виніс рішення саме щодо арешту його на 30 діб, хоча просили вони 60. Я і мій підзахисний погоджуюся з ухвалою суду, це адекватна ухвала. Тому що ще в подальшому будуть проводитися досудове розслідування, і під час якого вже будуть з'ясовані всі обставини справи. Відсидів строк та виграв вибори. Під Висоцьку ОТГ Голованівського району очолить Віктор Лозінський. Екс-нардепа 10 років тому звинуватили у вбивстві односельця. Чоловіка політик застрелив під час полювання у власних угіттях, і як не намагався тоді Лозінський відстояти версію самозахисту, суд посадив його на 15 років за грати. Відсидів лише 5 і за законом Савченко та станом здоров'я вийшов на волю. Рік тому Верховний суд взагалі скасував судимість, і вже на цих виборах Лозінський повернувся в політику. За що отримав таку підтримку населення, розбиралася Юлія Бабак. Територіальна виборча комісія другу добу рахує голоси і заповнює протоколи. Залишилось до 20%, але вже зрозуміло, на посаду голови Підвисоцької ОТГ впевнено претендує Віктор Лозінський. Віктор Олександрович Лозінський набрав 1122 голоси у перерахунку на проценти. Це приблизно десь 44,4% від усіх голосів наших виборців. Це саме той Лозінський, який 11 років тому на полюванні з друзями, двома поліцейськими та єгерем, застрелив односельця 55-річного Валерія Олійника. І як тоді не намагався екс-нардеп довести, що це був самозахист, слідство довело – Лозінський винний. Суд ув'язнив його на 15 років, згодом вирок пом'якшили до 10, а от відсидів Віктор лише половину призначеного. Достроково звільнитись йому вдалося, як тільки прийняли закон Савченко, а вже торік у Верховному суді чоловік погасив і судимість, тож знову подався в політику. Кожна людина не без гріха, але наші люди знають Віктора Олександровича по його роботі.
За попередніми підрахунками Віктора Лозинського підтримали майже половина виборців Підвисоцької громади. Лише в селі Копенкувати, де розташоване його господарство, 74% жителів проголосували за нього. І тільки ми заїхали до села, зібралися люди захищати і свій вибір, і свого кандидата. Тому що він людина свого слова і завжди стояв за наш робочий клас. Оце ми його тільки вибрали. У нього працівники одержують 13-ту зарплату. Про кримінальне минуле обранця і чути не хочуть. Стоять на своєму. Тоді народного депутата підставили. Це ми все добре знаємо, що його підставили і що його оправдали. Він чоловік невиновен. Може, то була і політична справа, як у нас це буває. Це моя особиста думка. Захищати свого керівника приїхав виконавчий директор підприємства Лозінського Іван Онищук. Говорить, до преси майбутній очільник громади вийде лише, як офіційно приступить до роботи. Зараз часу немає. Немає де? Тут нема зараз в селі. В селі немає. А коли він буде, можете нам сказати? Не можу сказати. Ну, все ж таки, можливо, ви запитаєте, можливо, він захоче прокоментувати хоча б телефоном нам свою перемогу і що, і свої плани. Якщо захоче, він вас знайде сам і прокоментує. Через певний період часу він ж буде знаходитись на місці в Підвисокому, буде займатися роботою. Під'їдете і візьмете інтерв'ю. Чи засмутились би близькі вбитого Валерія Олійника, дізнавшись про такий вибір громади, вже не дізнаємось. Єдина його родичка, старенька матір, кілька років тому померла. В ТВК ж готуються надвечір оголосити офіційні результати, де безперечним переможцем перегонів на посаду голови Підвисоцької ОТГ є Віктор Лозінський. Юлія Бабак, Артур Періханян, телевізійні новини CBN. Заклади охорони здоров'я почали опалювати у Кропивницькому. Тепло отримали 4 лікарні. Першими котли запустили в Центрі екстреної меддопомоги і медицини катастроф області та дитячій обласній лікарні. Також тепло з'явилося в палатах стаціонару номер 1 центральної міської лікарні, що на Фортечних Валах, і в міській лікарні на Солганних Пісках. 4 котельні були запущені в роботу суботу 24 жовтня. На сьогоднішній день вони не працюють в штатному режимі відповідно до температурного графіку. Ну і виходячи з фактично, то скажімо так, стану температури повітря, і коригуємось з відповідними господарськими службами цих закладів про чи збільшення, чи зменшення теплопостачання на ці заклади. Одночасно захворіти на коронавірус і грип є загроза у цьогорічному епідсезоні. Це може призвести до вкрай важких наслідків, кажуть лікарі. І якщо вакцини від ковіду немає, то від грипу кропивничани можуть вберегтись. Сироватка в аптеках уже почала з'являтись. Де її можна придбати та скільки коштує, дізнавалася Марія Тарасенко. Вакцинуватися від грипу до поліклініки в мікрорайоні селища Гірниче прийшов кропивничанин Іван Шишкін. Отримав направлення від сімейного лікаря та купує сироватку в аптеці, яка розташована у медзакладі. Тут її вартість 375 гривень. Сертифікат вакцини, я так 23-й кабінет. Дякую. Препарат розкупили за кілька днів, розповідають аптекарі. 50 доз ми отримали п'ятницю, залишилось 14. Ми тут, субота, воскресіння у нас вихідний понеділок. Зараз ждемо, ще получимо десь приблизно так само. Особливо важливо вакцинуватись людям похилого віку та дітям, розповідає сімейний лікар Дмитро Корольков. Вакцинація від грипу наразі це один із способів уберегти себе від ускладнень, як би це не було так парадоксально, коронавірусної інфекції. Тому що співставлення цих двох інфекцій в одному організмі буде значно ускладнювати перебіг як одної, так і іншої інфекції. Процедура вакцинування безболісна і триває менш як хвилину. Вакцинується від грипу кропивничанин Іван Шишкін 4-й рік поспіль. Побічних реакцій організму на препарат у нього не виникало. Почуваюся добре, проблем немає, не відчуваю ніякої різниці до вакцини і після вакцинації. Це дуже корисна процедура для здоров'я, для свого, для здоров'я оточуючих. Цього епідсезону на Кіровоградщині очікують циркуляцію 4 штамів грипу – 2 типу Б – Вашингтон і Пхукет та 2 типу А – H1N1 і H3N2. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Лише п'яту частину збитків можуть відшкодувати постраждалим від буревію з міського бюджету Кропивницького. Кабмін проблему досі ігнорує. Про це зазначив заступник міського голови Олександр Мосін. Аби відновити будинки в мікрорайонах Лелеківки та Балашівки, потрібно понад 22 мільйони гривень. Всього обстежили 260 домоволодінь. Кошторис допомоги з міського бюджету складений на 27 будинків. Перші гроші, а це 141 тисяча гривень, люди вже почали отримувати на картки. Наступні 240 тисяч перерахують найближчим часом. Електроенергію тут вже відновили, а от без газу досі залишаються ще 60 будинків на Лелеківці та один на Балашівці. Відповідну нараду в міській раді ми провели з будівельниками, які погодились надати допомогу і працювати. І без всяких прибутків, в ноль, це тільки вартість матеріалів і виконання робіт, все. Ніяких додаткових витрат. Вони працюють, зараз 17 цих бригад допомагають робити. Але на інших будинках ті люди, які отримують матеріальну допомогу, так само вони винаймають людей і вони допомагають полагоджувати покрівлі житлових будинків. Замість дерев, які знищив буреві у мікрорайоні Лелеківки в Кропивницькому, висадять нові. Там смерч пошкодив 3 гектари лісу, сосни розламані навпіл та вирвані з корінням. Скільки дерев знищено та чи прибрали їх уже, Ірина Вернигора дізнавалась. Так виглядає ліс після буревію в мікрорайоні Лелеківка. Валерій Дубонос має дачу тут 30 років. Каже, того дня жителі самі прибирали повалені дерева. Я, говорить, повертався до себе до дачі і бачив ці наслідки, які тут були. Дорога практично була завалена, говорить, яка, говорить, прямує до бази гарняк, говорить. Люди вийшли, хто чим міг, хто з бензопілами, хто з чим, говорить, то, говорить, по дорозі, говорить, якщо вам буде цікаво подивитись, там є на що подивитися, люди розчищали дорогу самі. Чоловік побоюється, нові дерева висаджувати ніхто не буде, а територію можуть віддати під забудову. Це буде хуже, якщо, говорить, тут дадуть під забудову. Якщо ви дивитесь, то вже з сторони, говорить, від Холодноярської вулиці, то там вже, говорить, наступає приватний сектор. Він буде скоро тут. Хотів би побачити ліс. Перше питання. Друге питання, говорить, ну тут, говорить, скось сказала одна людина, говорить, проходяща, що скільки дров, скільки дерева, говорить, що, говорить, знайдуть, говорить, зацікавлені особи, щоб, говорить, цей ліс розчистити, говорить, і ці дерева, говорить, пустить комусь на дрова. Після буревію минуло 10 днів. Утім, скільки дерев знищено, і досі ніхто не порахував. Це рекреаційна зона. Якщо ми говоримо про природно-заповідний фонд, то повинні аварійні дерева прибрати, нам потрібно. І після того, коли ми наведемо там порядок, зрозуміло, що потрібно відновити. Можливо, враховуючи те, що це діловий ліс, і використати його, коли ми приходуємо, або реалізувати його, або допомогти в ліквідації цих наслідків так само. Те, що може піти на дров'яні відходи, допомогти людям, які цього потребують. І після того вже цю територію відновити, зрозуміло, відновити новими зеленими насадженнями. Прибрати знищені дерева в лісі планують через 2 тижні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Тепла погода протримається найближчими днями, похолодає перед вихідними. А чого чекати завтра, зараз розкажу. 28 жовтня очікується мінлива хмарність та суха погода. Вітер східний з переходом на північний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла. Ночі стовпчики термометрів покажуть 5-10 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 7-9 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Гуляйте на здоров'я, грійтеся, не уникайте скупчення жовтого листя, робіть з нього красиві пишні віночки і уникайте тісного скупчення людей. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».